державній службі максимальний рейтинг довіри серед населення. Я начальник 41-ї державної пожежно-рятувальної частини 16-го державного пожежно-рятувального загону головного управління ДСНС України у Донецькій області, майор служби цивільного захисту Старчеус Герман Володимирович. У моїй сім'ї я не перший, який перебуває в системі ДСНС. Мій батько прослужив 22 роки. Зараз він вже на пенсії. Я вже третє покоління, яке перебуває в лавах пожежної охорони. Ти оцінюєш обстановку перший, знаходячись в епіцентрі події, розумієш всю ситуацію, яка склалась. Не треба пожежного відправляти вогонь самого, краще його повести за собою. 95% виїздів я за собою склав. Сам села. Ти красивий, Ромка. Ні, красивий завтра буде. У нас є лицо ДСНС. Народився в селі Олександра Калинова. Живу в селі Тарасовці. Розмовляємо ми українською, російською. Нема у нас ніяких тут, я не знаю. Хочеш, і по-англійськи почне балакати. Doing speak English. Фельдшер рятувального відділення 41-го ДПРЧ, 16-го ДПРЗ, головного управління ДСНС України в Донецькій області. Сержант служби цивільного захисту, Гончар Роман Олександрович. Село Нова Полтавка, був завідувачем ФАПом, фельдшерсько-акушерським пунктом, потім був виконуючий обов'язки головного лікаря, ну, по селам, працював по селам. Ось перев'язочна. Це перша, з якої постійно виїжджаємо. До неї ще додається у нас фельдшерська валіза, в якій знаходиться препарати кімико. Оце перев'язування шини. Поворотник, шийний комерець. Ну і саме головне. Знаєте, що це? Фібрилятор. Так. Да. Але і це не все. На швидку допомогу. І препарати. Тобто, якщо треба поставити крапельницю для внутрішнього відділення, так, також туди ж йде кровоостанавлюючі, що потребує капати. Також необхідний набір медикаментів, це все є. Ну, зрозуміло, перчатки, маски. За це розмовляти не будемо. Отак от і живе. От так от вже йде лінія фронту. Туди постійно здійснюється обстріл. І там 2-3 вулиці двох сільських населених пунктів, де все ж таки перебувають люди і потребують в разі необхідності нашої допомоги. Район виїзду пожежно-рятувального підрозділу у нас великий, сягає порядка 40 кілометрів. А які це населені пункти? Ступачки, Притечина, Маркова, Новомаркова. Це лінія фронту між, ну, ближче, скажімо так, до Курдюмівки, часів Яр, більше Бахмутський напрямок. Що змінилось після повномасштабної агресії для вас особисто? Багато чого перевернулося. Підсознанні всьому. Я з 23 на 24 заступив на цілодобове чергування. І якраз 24-го, коли було повномасштабне вторгнення, я був на зміні. Якраз у 4 ранка ми почули прильоти на Краматорську. Попіднімалися всі, потім сказали, що почалось. От. Помінялося багато чого. Помінялося отут, помінялося везде. Обідно, тому що саме більше, коли гинуть товариші, які захищали країну, захищають до цього часу. Отак от. Багато чого помінялося. Коли була команда на частичну евакуацію особового складу, я не навагався, тому що я знаю, що я потрібен тут. У мене є особовий склад, який на даний момент залишається тут, і потрібно виконувати роботу, треба керувати. Питання було таке, ти покидаєш підрозділ? Я кажу, ні, я з тобою. Я з тобою, будеш ти виїжджати, поїду я. Робота є робота, усилений наряд, через сутки працювали, як має бути. 1 березня 22-го року бойове хрещення отримали, у нас почало прилітати, ми почали виїжджати. У мене начальник рятувального відділення постраждав в той момент. Хлопець оказував допомогу. Все. Ну, згуртувалися.
Я покажу, куди воно все прилетіло. 24 червня 22-го року, орієнтовно о 2-й годині ночі, біля підрозділу стався ракетний обстріл. Було здійснено два прильоти. Один був ракетний, один був артилерійський. Ось котельня, яка знаходиться біля підрозділу на відстані 50 метрів. Туди потрапила ракета Х-22. Вибуховою хвилею було пошкоджено повністю дах підрозділу, повністю був знищений. Ралетні ворота в нас були, стояли, на даний момент їх зовсім немає. Стояли ралети, було гарно, робилися ремонти взагалі. Учбовий клас, столова, спальня. Ремонт, я вам чесно скажу, що дуже гарно. Під європейський стиль. Ну, один прекрасний момент. Прилетіло і повилітало. Шибки, вікна. Усе. От так. Заново хлопці, ми теж всі хлопці, частини. Заново встановлювали все, робили. Двері, на даний час їх немає, ми демонтували. В'їзні ворота в підрозділ було знищені, ну і також було розірвані електродрати. Серед особового складу загону у нас отримало два чоловіка поранення. Після, мабуть, хвилин 30, коли всі оговтались від події, яка сталася, до пункту зв'язку частини надійшло повідомлення про те, що біля нас знаходиться котельня і там люди потребують допомоги. Так як всі ворота були пошкоджені, вони були видавлені вибуховою хвилею на автомобілі, тому виїзд транспортного засобу з пожежного депо на той час був неможливий. Якщо б ми почали все це прибирати, збільшився час, а часу у нас було обмаль, тому було прийнято рішення взяти все необхідне аварійне рятувальне обладнання і вирушити пішим маршем до місця проведення робіт. Одна людина була врятована, а одна все ж таки загинула. На даний час в нашому підрозділі перебуває відділення Бахмуту. Вони працюють 2x2, відділення на основній спеціальній техніці, в случае чого вони виїжджають до міста Часов'яр на ліквідацію нажитків пожежі. Служба порятунку міста Костянтинівка. Де ви знаходитесь? О, зрозуміла. Увага, перший хід на виїзд. Відчуття страху, воно яке? Це дуже складне питання, тому що воно є, воно повинно бути, але дуже погано, коли воно починає згасати. І ось на даний проміжок часу це от уже поступово починаєш розуміти цю ситуацію. Чому? Тому що ти виїжджаєш, у тебе одні амбіції, адреналін, це якесь невідчутне оцінюєш вже після того, коли ти приїхав з виклику, вже потім починаються жарти про цю ситуацію. Спочатку, звичайно, так, це страшно. Страшно більше за те, що ти можеш не повернутися, або ти можеш не врятувати особу. Вона потребує допомоги. А під впливом якихось факторів того ж пожежі, повторного обстрілу, ти не зможеш врятувати їхнє життя. Оце, мабуть, найбільший страх, який зараз перебуває не тільки в мене, а у всіх рятувальників. Під обстрілами ви часто бувите? Потрапляли. Коли починали гасити пожежу влітку минулого року, був завданий касетний удар по
приватному житловому сектору. Було в результаті розвідки виявлено, що займається більше 10 будинків одночасно. Багато поранених, біля 19 або 20 чоловік було травмовано. Тому на допомогу к нам приїжджали навіть інші підрозділи з інших гарнізонів. Мій підрозділ був направлений на заправку водою біля річці. Коли ми вже заправились, ми потрапили під обстріл. Почався повторний касетний удар десь від 50 метрів від нашого розміщення. Перечекали обстріл. Диспетчер повідомив, що на тому ж самому місці відбулася нова пожежа. І заново ми поїхали на місце і почали проводити заходи щодо гасіння. Горить господарча споруда! Саня, давай туди лінію на розбій! Прилетіла ракета в багатоповерховий житловий будинок, внаслідок чого здійснилася руйнація з 5-го по 1-й поверх одного під'їзду повністю. По-быстрому. В ніч з 5 на 6 серпня 2022 року, як ви бачите, одна із ракет потрапила в багатоквартирний житловий будинок. Люди перебували в цьому під'їзді. Загальну кількість ми не могли на той час дізнатися, тому що люди, які сусіди там знаходились на місці, вони самі не знають. Кажуть, були, виїхали, не виїхали, ми не можемо сказати. Тому приходилось все це здійснювати заходи щодо пошуку людей. На щастя, на той момент нами було врятовано 7 людей. На момент прибуття пожежно-рятувальним підрозділом на дану адресу було встановлено, що в третьому під'їзді 48-го будинку знаходилось 7 осіб. Спочатку я побачив, що з цього вікна жінка потребує допомоги. Першочергові заходи були вжиті щодо рятування її. Арочний прийом. Там знаходився чоловік, і він нам повідомив, що під завалами на підлозі, скажімо так, другого поверху знаходиться його дружина. Особовим складом проведені заходи щодо рятування жінки. Завдяки злагодженим діям підрозділу особового складу 41-ї державної пожежно-рятувальної частини жінку було деблоковано з-під завалів та передано до швидкої медичної допомоги. Прошу. Можемо пройти. Ось повністю захарашено прохід. Це все залізобетонні конструкції, які впали з 5-го по 2-й поверх. Тому люди були заблоковані. На 5-му поверсі знаходились дві жінки, які збирали речі для того, щоб здійснити евакуацію. І виявилось так, що вони з однієї кімнати прийшли до іншої, і в цей момент пролунав вибух. Вони залишились живі та здорові. На щастя, загиблих не було. Люди чомусь не чують, коли їм говориш виїжджати, коли вони знаходяться під обстрілами, коли вони в небезпеці. Люди кажуть, то там, у нас такого не буде. Коли починаються постійні, щоденні інтенсивні обстріли, тоді вже люди починають розуміти, ага, так, треба щось робити. Сусід вийшов з цигаркою покурити, отримав поранення або, не дай Бог, загинув. У кожного є родичі, друзі, які це застало зненацька, і вони розповідають. Люди цього не розуміють, коли на собі все це не почують. А інколи це вже буває пізно? Занадто пізно. Сюда. Отходим, отходим. Сюда, пожалуйста. Рассказываем. Ага. Не, не смотрим. Ой. Сейчас, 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 сейчас. Ногу вообще не могу. Ты разогнуть не можешь? Да. Можно со мной мама будет? Конечно, можно. Мама с тобой поедет. Все, подали. Садимся и поедем. Сейчас тепло будет. Зайчик, я тебя сейчас сверху укрою. А ножку посмотрю, хорошо? Ага.
коли починаєш падати з ніг, то вже втомився, треба відпочити. А так, загалом, ну, постійно теж навантаження є, але ти до нього вже звик. Вже постійно в цьому ритмі, от коли приїжджаєш там до своєї сім'ї, прокидаюся спокійно. Вже як-то якось немає цієї суети, да, так, що ти, ну, вже не можеш від цього. І якось привикли до все цього. Це наше життя вже. Ми ж так мешкаємо рік більше. Час зараз дуже змінився, викривився якось після війни, правда? Час дуже сильно летить. Не знаю чому, ну вчора був з дитиною вдома, грався в іграшки. Сьогодні вже рік, як вона, скажімо так, виїхала з міста. І хотілося б, звичайно, набагато чаще з ними зустрічатися щодня. Ну, ситуація така, що потрібно так, що вони виїхали, а я залишився на даний момент десь. По відеозв'язку, по мобільному зв'язку, їжу у відпустку. Ну, загалом там виїхав на 5-6 днів, якийсь тягар зняв з себе. Ну, вже трішки легше, мотивація появилась, так, все, не все так погано, все добре, налаштування особового складу. Ну, свої корективи вносить це все. Найбільша, найзаповітніша мрія? Повернутися додому і щоб всі були цілі та здорові. Прийти, коли тебе зустрічає дружина, дитина, оцей балаган домашній, іграшки літають. Ну, хочеться повернутися до того часу, коли, як то кажуть, то була чорна полоса, та ні, каже. Коли в тебе була чорна полоса, то да, вона була біла. От зараз якось так ось відбувається. Що будете перше робити після перемоги? Перше, піду на кладовище до товариша, який загинув, пам'яну. А потім шашлички, як положено, і відмітимо всю перемогу. Оце я що перше зробив. Я думаю, що повернуться діти, жінка, сім'я, повернуться до нас всі, що це все буде Україна, я уверен, що буде це все. Сподіваюся і надіюся, що Донбас, вона, він був Україна, він і буде Україна. Діти вернуться, буде все добре, будемо розвиватися, будемо жити. Дзвоню дружині і сину, кажу, я їду до вас. Поки все. Ну, як то каже, чого в житті не вистачає, того і хочеться більше. Як то говорять, перемагають ті, хто продовжує своє життя, як було. Ми продовжуємо. Все добре. Дякую.